Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. 21 листопада в Україні відзначили День гідності та свободи на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Гідність і свобода для українців є не просто словами, а сенсом життя протягом усіх віків. Ця дата – вшанування тих подій в історії сучасної України, які змінили життя українців, їх бачення світу, своєї держави і себе. У Сумах цього дня вшанували пам'ять почесного громадянина міста, героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Я йому казала: «Синок, ну чого ти, ну до двох часов досидів з утра возле Макдональдса, давай додому, не наш Майдан будеш». Він: «Мам, якщо київський Майдан потухне, то нашого Майдана взагалі». Олексій Братушка загинув 20 лютого 2014 року від кульового поранення на Майдані. Біль втрати не вщухає, говорить мати. Щодня пригадує останню розмову з сином. «Ну такий шум там, щось стріляють, бахкають. Взяв трубку, я й кажу: «Синок, що там таке у вас?» «Мам, біжимо, греємося, біжимо». Я говорю: «Синок, тебе погано чуть. Ма, як тільки все це саме кончиться, я тебе перезвоню». Олексій Братушка отримав звання Героя України і почесного громадянина Сум посмертно. Його ім'я носить школа та одна з вулиць міста. Ті людські життя, які віддали українці за свободу і гідність 6 років тому, і багато років тому віддавали за свободу нашої держави, вони повинні залишитися в пам'яті і бути прикладом правильного будівництва нашого суспільства, нашого життя. Ми всі повинні розуміти і бути гідними честі, пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу України. У День гідності та свободи на Алеї Слави Центрального кладовища збираються близько сотні людей. Вшанувати пам'ять Героя Небесної Сотні учасників АТО та операції Об'єднаних сил прийшли громадські активісти, представники влади та духовенства. Із квітами сумчани збираються і поблизу пам'ятного знака на честь Героїв Небесної Сотні. Прийшли в цей день, щоб пам'янути тих людей, які були першими, які перші вийшли на мітинги, на всі акції протесту. І, на жаль, у нас є один із загиблих, тому прийшли його згадати і віддати шану, поваги цим людям. Я щиро бажаю всім моїм колегам, тим, які були на Майдані, тим, які співчували, тим, які всупереч бажання волі Януковича пішли і здобули перемогу. Я бажаю всім віри в майбутнє. Ми зможемо перемогти, бо ми вже багато чого пройшли. Ми не маємо права на відступ, на повернення, і ми будемо робити це в ім'я нашої незалежної України. Ми станемо успішною державою, але при одній умові, що не тільки ті люди повинні там, які на фронті сьогодні, віддавати своє життя і всі сили, а і тут повинні віддавати всі сили для того, щоб відроджувати економіку, відроджувати, зберегти те, що нам передали. День гідності та свободи в Україні відзначають шостий рік поспіль. Свято було встановлене на честь початку двох революцій – Помаранчевої у листопаді 2004-го та Революції Гідності у листопаді 2013-го. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Тож, тепер вільні творити майбутнє. Проте справи Майдану, здається, нікому не потрібні. Розслідування не завершені, на якому вони етапі теж не зрозуміло. Так само, як і по пожежі в Одесі, де загинуло чимало людей. Децентралізація, формування бюджетів, проблеми освіти та перспективи інформатизації. У Сумах відбулось засідання регіональної платформи Асоціації міст України на тему «Місцеве самоврядування Сумщини 2020. Перспективи та виклики». Участь в обговоренні взяли і народні депутати України від Сумщини. Засідання регіональної платформи Асоціації міст України присвячують процесу децентралізації та його впливу на розвиток населених пунктів області. У 2020-му завершиться формування базового рівня місцевого самоврядування і розпочнеться перехід до субрегіонального. Сьогодні в спроможних територіальних громадах мешкає майже 80% населення Сумщини.
А сама область знаходиться в першій десятці рейтингу Мінрегіону з проведення реформи децентралізації влади. У роботі регіональної платформи взяли участь народні депутати України від Сумщини, представники Сумської обласної адміністрації та Сумської обласної ради, голови міст та об'єднаних громад, консультанти Офісу реформ. Одне з основних питань – новації та виклики бюджетного процесу 2020 року. Завдяки підтримці Асоціації міст України, говорить директор міського департаменту фінансів, вдалося залишити на місцях податок на акциз. Для міста Суми це більше 70 мільйонів гривень. 14 листопада цього року Верховна Рада прийняла в другому читанні та в цілому проєкт закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України, де залишила на 2020 рік за рахуванням до місцевих бюджетів 13,44% надходження від акцизного податку. Втім, у бюджеті країни на 2020 рік є і проблемні питання для органів місцевого самоврядування, зокрема фінансування заробітної плати медиків та освітян. На засіданні при зустрічі Асоціації міст України з Кабінетом міністрів нам були доведені субвенції, які ми очікуємо при прийнятті другого читання бюджету України. Субвенції були на медичну і освітню були збільшені. Фактично ми отримали так само, як було в першому читанні. Це перше питання у нас буде, щоб ми обов'язково випадаємо нашому зверненню. Під час обговорення бюджету не оминули увагою перереєстрацію обласних комунальних установ. Ми знаємо, що ці підприємства перереєстровані з міста Суми по районам Білопільський, Краснопільський. Так вийшло, що це якраз є міста спрос. Спілкувався я з всіми громадами, чи стало їх краще тих коштів. Дивно, але вони ті кошти проплатили на заробітні платні. Крім цього, учасники засідання обговорили закон України про повну загальну середню освіту та про національну програму інформатизації. Сьогодні була продуктивна зустріч, як на мене, потрібно зустрічатись, потрібно говорити. Місцева влада, там Верховна Рада, ну ми як депутати. Звісно, не завжди можна знайти за цим круглим столом відповіді на питання. Але хоча б напрямок роботи кожного можна тут визначити і по ньому працювати. У підсумку засідання сформували звернення до Верховної Ради з проханням врахувати пропозиції органів місцевого самоврядування при внесенні змін до бюджету на 2020 рік. Будемо мінімум наполягати, максимум ще й контролювати, як народні депутати донесуть думку щодо Кабінету міністрів, до президента. Тому що ми думаємо, що тільки основним девізом Асоціації міст України, спільними зусиллями, ми можемо розвивати наші громади. І це буде ефективно. Крім того, Олександр Лисенко пропонує включити до складу колегії Сумської ОДА представника громади міста Суми. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Дійсно, час не стоїть на місці. Приємно, що в нашому місті та області оновлюються заклади, будуються нові інфраструктурні об'єкти та дороги. Оновлене нейрохірургічне відділення відкрили цього тижня у Центральній міській клінічній лікарні. Вартість робіт – понад 250 тисяч гривень. Міський голова разом з медиками оглядає сучасне нейрохірургічне відділення після капітального ремонту. Роботи тривали понад 2 місяці. Тепер палати, ординаторська, блок інтенсивної терапії та кімнати для медперсоналу мають сучасне оснащення. У нас відкривається нейрохірургічне відділення, це судинний центр, він єдиний в області, який укомплектований і устаткований відповідно до вимог Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я України. Тобто у нас є реанімаційний блок, у нас є неврологічне відділення, у нас є нейрохірургічне відділення. Відділення готове приймати і пацієнтів 4-ї міської лікарні, адже у закладі розпочинають ремонтні роботи. Коли ми кажемо про наші здобутки в медицині, ми головне кажемо про здоров'я і людей, про те, що ми робимо, щоб зберегти його на відповідному рівні. І на медичну послугу всі повинні отримувати на відповідному рівні. Коли ми казали про те, що ми будемо ремонтувати 4-ту лікарню, то дійсно ми сказали, ми почнемо ремонтувати і закриємо відділення на ремонт тоді, коли буде можливість у нас вже приймати хворих в неврології, в нейрохірургії в першій міській клінічній лікарні. І зараз це відбувається. І зараз ми отримуємо, вже, друзі, інформацію про те, що центр серцево-судинної патології
Він не просто відкритий, а він працює. В нейрохірургії у нас 15 ліжок, в неврології у нас 60, додатково ми зробили ще 20, до 40, 60 ліжок. І сьогодні цей центр допомагає рятувати життя людей. Роботи виконувалися на умовах співфінансування. Кошторисна вартість – понад 250 тисяч гривень. Це кошти місцевого бюджету та благодійного фонду «Технологія». Те, що нам допомога відбулася від також технології, треба їм подякувати, тому що 100 тисяч було виділено на кисень. І в кожній палаті сьогодні є підведення кисню, а це обов'язкова сьогодні умова. І також вам за те, що за рахунок коштів лікарні, міського бюджету, ви зробили це в термін, який був вам відведений протягом цих 2 місяців. І сьогодні можемо сказати, що тепер 4-ту лікарню ми спокійно можемо, друзі, ремонтувати, але головне, що ми можемо спокійно приймати сьогодні хворих. В подальшому планують створити неврологохірургічну службу, яка буде відповідати сучасному інсультному центру. Буде комп'ютерний томограф, візуалізація, ангіограф, який у нас є доступний. Треба скерувати потоки інсультних хворих, щоб вони не їздили по всіх стаціонарах, тому що зараз можна допомогти в 3,5 години, якщо вложиться тромболізис, до 6,5 годин, ну, в деяких випадках до 12 годин тромбоекстракція, видалення тромбів з судин в мозку. Тому організація дуже велику роль грає. Ми створили судинний інсультний телефон, який вже повідомили всім по області, по місту. Задумка така, що ми були повністю автономні. Нині тут працюють 3 лікаря. Один з них проходив стажування за кордоном. В цьому відділенні можуть проходити лікування пацієнти з любою нейрохірургічною патологією, але особливу увагу ми приділяємо хворим з інсультами. Також проводяться оперативні втручання по видаленню внутрішньомозкових гематом, кліпування артеріальних аневризм. Це всі операції, які робляться відкрито, і ці операції за останній рік – це вперше проведені в Сумах та Сумській області. Ольга Геннадіївна у лікарні працює 30 років. Радості від таких змін не приховує. З хворими нейрохірургічними дождались. Я думаю, що буде все гарно. Ми будемо працювати над цим. Дуже гарно, красиво. Оновлення міської лікарні буде продовжуватися, запевняє Олександр Лисенко. У наступному році планують закупити спеціалізоване нейрохірургічне обладнання для оперативних втручань та медичні препарати. Крім того, заплановане відкриття новітнього реабілітаційного відділення для хворих неврологічного, ортопедичного, нейрохірургічного профілю. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Що таке мультиспортивний комплекс H2O Тростянець? Яким спортивним проєктом Тростянець на Сумщині буде пов'язаний з курортом Буковель у Карпатах? Як саме спорт може стати джерелом мільйонних інвестицій та поштовхом до розвитку туризму? Наш спеціальний репортаж із Тростянця. На Тростянецькому стадіоні повно будівельної техніки. Ще донедавна ця спортивна арена імені дворазового олімпійського чемпіона Володимира Куца була в занепаді і без футбольної команди. Але минуло 3 роки, і проєкт, про який у тростянці навіть не мріяли, вже на фініші. На минулому тижні, у четвер, уряд виділив Тростянцю ще додаткові 9 мільйонів гривень на завершення будівництва стадіону імені Куца. Задача його до весни завершити. Юрій Бова презентує в залі засідань Тростянецької міської ради перший етап стратегії розвитку проєкт «Тростянець – місто спорту». По напрямку футболу – це будівництво унікальної спортивної бази, якої немає навіть в Сумах, на Барсі і в жодному місті Сумської області. Це центральне поле по європейським стандартам, повністю по розмірам, як воно положено зробити, з абсолютно ідеальним газоном, системою поливу автоматичного, 6 доріжок центральних по 100-метрівка і 4 навколо всього стадіону. Футбольна академія для дітей, а саме, яка складається в першу чергу з маленького поля 40/22, це для самих маленьких дітей віком від 5 до 6 років. Паралельно з розвитком футбольної інфраструктури амбітно заявляє про себе і футбольна команда. Наша команда, головна команда ФК Тростянець, наступного року вже буде брати участь у чемпіонатах професійному футболі, чемпіонатах України в 2-й лізі. Ми на серпень місяць подали заявку. Сьогодні вже академія спорту в Тростянець, футбольна академія, це більше 100 дітей, які займаються сьогодні професійно футболом з професійними тренерами. Ця цифра зміниться вдвічі. За наступні 4-5 років нам стоїть задача десь 200-250 дітей повинні ходити в футбольну академію.
Не футболом єдиним у Тростянці не повторять помилку, допущену в Сумах, і облаштують навколо стадіону сертифіковані легкоатлетичною федерацією бігові доріжки. Це можливість приймати змагання обласного рівня і етапи всеукраїнських. Вже наступного року поруч із футбольними полями в Тростянці стартує ще один проект, поки що не баченого на Сумщині рівня. Цей спорткомплекс називається H2O Тростянець, багатофункціональний спортивний зал. Довжиною 50 метрів, тут ряд видів спорту, баскетбол, волейбол, мініфутбол з трибунами для глядачів і також передбачений з біговими дорожками на другому поверсі навколо цього спортзала. На першому поверсі є басейн. Басейн дитячий і басейн дорослий, 25 метрів, 6 дорожок по стандарту. Плюс кілька відкритих плавальних басейнів, трибуни для глядачів, кафе, а ще зали для фітнесу, боксу, панкратіону, дзюдо і самбо. Враховуючи широкі можливості нового спортивно-відпочинкового комплексу, у Тростянці задумали відродити і славу біатлонної бази в урочищі Нескучному. Цей проєкт реалізовуватимуть одночасно в Тростянці та Буковелі. Спортбаза Нескучне, вона була однією з найкращих спортивних баз СРСР і проводила, приймала змагання біатлоністів з усього Радянського Союзу. Зараз будується база в Буковелі, спортивна база з біатлону. От паралельно з ним повинна бути база на Середньогорді, на равніні, скажімо так, да, в такій місцевості, як Тростянець. Виділено взагалі 7 видів трас, починаються від 4-кілометрової відстані до 0,400 метрів. Для розробки біатлонного проєкту в Тростянецькій міськраді шукали фахівців за кордоном. Цю концепцію розробляли не лише працівники міської ради, якої я дуже вдячний. Цю презентацію розробляли чеські спеціалісти, які мають конкретну практику проєктування і будівництва сучасного біатлонного комплексу в Чехії, міста Нове Місто, на Моравії, який приймає Кубки світу, чемпіонати світу з біатлону. Спроєктована й потужна рекреаційна інфраструктура, парковки, фудзони, готелі. Масштабний спортивний проєкт – величезний плюс до вже існуючих у Тростянці 5 щорічних фестивалів, який зробить місто привабливішим для туристів і спортсменів, впевнений міський голова. Більше того, в Тростянці мають плани на багато кроків уперед. У нас аеропорт є в генеральному плані міста, якщо ви на нього побачите, дуже уважно. Він називається не аеропорт, а геліопорт. Звісно, боїнги туди прилітати не будуть, але інші якісь об'єкти будуть. Уже багато розробок є. Вчора презентував Ілон, чи вирішено на минулому тижні Ілон Маск презентував електровертольот і так далі. Це дуже класні штуки. Я думаю, ми над цим працюємо теж. Молоді й талановиті. Таку оцінку міський голова дає тим, хто безпосередньо працював над презентацією спортивного прориву Тростянця. Тут впевнені, тростянецький проєкт перевершить чеський, який досі був єдиним у світі. У нас кожен рік це рік якихось був ідей, і що далі, то ідеї більші і більші. Звісно, що основна частина з них вже реалізовується і буде реалізована наступними роками. Ну, до 25-го року, як вже було зазначено, плануємо завершити спортивну інфраструктуру. Якщо вже дивитися в майбутнє, то вже амбіційно. Наша траса, наша територія може претендувати на найвищий рівень. Сумський архітектор Володимир Биков коментує тростянецьку презентацію так. Нет слова, одна творческая жаба. Надо учиться всем, в том числе в первую очередь сумчанам, да, чтобы мы не догоняли и не спрашивали, а что там происходит со стадионом «Авангард», а чем закончится наша романтика. Город знает, что его ждет в ближайшие 5 лет, что такое стратегия по-тростянецки, не по-сумски. До кінця року городянам презентують ще кілька частин стратегії розвитку Тростянця. І це теж реальні проекти на 5 років. З розвитку туризму, збереження архітектурної спадщини міста, екологічно-природних об'єктів і розвитку медицини. Я просив би лише одне – це вірити, допомагати і теж брати участь в реалізації цих всіх об'єктів. Тетяна Полозова, Олександр Яловець, АТВ. Капітальні ремонти, придбання новітнього обладнання та спортивного інвентарю. Понад 14 мільйонів гривень отримали на поліпшення матеріально-технічної бази обласні комунальні підприємства завдяки перереєстрації в районах. Зміни у ДЮСШ бачила наша знімальна група. Перше за багато років обласні комунальні заклади отримали кошти на покращення матеріальної бази із власних податків.
За підсумком 9 місяців цього року понад 14,5 мільйонів гривень розподілені між установами, що наприкінці минулого року змінили місце своєї реєстрації – з міста Суми на район. Місто Суми не завжди, а в деяких випадках взагалі не приймає участь у співфінансуванні цих закладів. Три спортивних заклади нас здійснили перереєстрацію, і з цих трьох закладів спрямували кошти по ДФО, ми десь 1200. Це небагато, але з обласного бюджету на ці ж самі школи, на спортивні, пішло більше мільйона гривень. Сумська кіна-ДЮСША теж отримала нову прописку. І вперше за всю історію існування закладу тут провели зовнішній ремонт стайні, покрівлі, утеплення, замінили вентиляцію. Кошторисна вартість робіт – понад 2,5 мільйони гривень. Це кошти обласного бюджету та ДФРР. Вже з наступного тижня, говорить директор, розпочнуть ремонт роздягалень. А завдяки підтримці обласної ради мають можливість закрити питання, що не вирішувалося роками – облаштування туалету. Нині діти змушені ходити до вбиральні, яка розташована на вулиці. Я маю надію, що мої колеги, депутати обласної ради, підтримують, і ми в наступному році закінчимо повністю ремонт стайні, внутрішній ремонт, це ремонт дінників, це і покраска всього нашої стайні. А також ми хочемо реконструювати наш спортивний манеж, тому що якщо ми хочемо приймати змагання всеукраїнського рівня, ми потрібні зробити нормальний спортивний манеж. А це, звісно, реконструкція манежу буде близько 2 мільйонів. Потім ми будемо переходити для створення сучасного зерноскладу. На ремонт з обласного бюджету виділили 550 тисяч гривень. У адмінбудівлі повним ходом йдуть роботи. Ще 140 тисяч спрямували на облаштування поля. Ми зробили таку огорожу, і це надасть можливість нашим спортсменам тренуватися. Тому що у нас 130 дітей, і якщо ви побачите, на одному полі вміщується близько 20-30 чоловік. У закладі півсотні коней. Цього року конюшня школи поповнилися 10 спортивними та учбовими скакунами. Починається з обыкновенного общения, как бы, ну, потом седловка, чистка, потом седловка. После седловки, если хорошая погода, погода позволяет, детки гуляют с лошадками, активно общаются с ними, занимаются. У нас есть как конкур, это преодоление препятствий, троеборье. В него входит это конкур, то есть это преодоление препятствий, да, которые рушимые. Выездка, это дисциплина, там, где лошадь красиво бежит, танцует. Вот і польові испытания. Належні умови для навчання – запорука високих досягнень, говорить очільник закладу. Це підтверджує і Артем Фоменко на своїй красуні Олімпіаді. На троеборье, на чемпионат Украины, Кубок Украины. Я занимал первое место, третье. Я кандидат в мастера спорта Украины. Последний год здесь начали строить новый манеж, построили бочку. Также сделали капитальный ремонт в конюшне. Сделали красивую стену нам в конюшне. А це обласна ДЮСША. Тут триває будівництво спортзалу. Это то, о чем мы даже очень-очень-очень редко мечтали. На втором этаже уже достроен практически, ну, на 90% уже выполнены работы по достройке второго этажа под отделение вольной борьбы. Там будет спортивный зал размером 18 на 11,50. В данном случае улучшатся намного условия работы отделения вольной борьбы. И, в принципе, последние годы вообще в плане финансирования были очень удачными. Очень удачными. В этом году мы приобрели инвентаря, ну, более чем на 400 тысяч гривен. Спортивного инвентаря, велосипедов, мячей. З понад тисячі спортивних шкіл України Сумська з олімпійськими видами спорту займає друге місце. Відділення пляжного волейболу, вільної боротьби, панкратіону, легкої атлетики, велоспорту та хокею на траві відвідують 373 дитини. Більшість – школярі та студенти Сум. І лише 36 учнів Сумського району та Охтирки.
Дуже зручно, все це дуже добре, тому що я ще й неподалік живу, це дуже добре, що є і школа поруч. Все це якраз для мене ідеальні умови створює. Скажи, будь ласка, чим цікавий для тебе саме цей вид спорту? Командна гра, чудова команда, чудова підтримка. З командою ми вже друзі, як родина. Тренери завжди допомагають, намагаються щось вкласти в нас, дати щось більше. Я маю майстра спорту, граю за збірні команди до 21 до 18 років. Граю, приймаю участь, виступаю за свій універ на чемпіонаті України вищої ліги. Чим кращі умови, тим кращий результат. Завдяки цьому залу у нас є можливість потім досягати більш вершини, перемагати. Керівництво додає, нарешті проблем із фінансуванням не мають. Мы очень хорошо финансируемся, уже прибедняться нам не стоит. И не только приобретение инвентаря, но и участие во всеукраинских соревнованиях финансируется в полном объеме. И результаты показывают, что мы как бы это заслужены, мы эти деньги отрабатываем. А что касается этого года, то в этом году дополнительно нам вернулось 118 тысяч гривен на приобретение борцовского покрывала и на приобретение гоночных велосипедов для отделения велоспорта. Это плюс, который нам как бы бумеранг, который к нам вернулся в финансовом плане. Загалом на Сумщині 37 комунальних підприємств обласної ради змінили місце реєстрації і сум у райони. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. Білл Гейтс, Ілон Маск та Стів Джобс. Бути схожими на сучасних винахідників мріють юні мешканці Сумщини. Найбільш активні взяли участь в обласному етапі змагань «Роботрафік-2020». Які завдання отримали, дізнавалися наші журналісти. Перед початком змагань – жеребкування. Капелюх голови журі вважається щасливим, тож саме з нього дістають кульки із номерами учасників. На відміну від минулого року, цьогоріч кількість команд зросла удвічі – з 4 до 8. Три з них делегувала на роботрафік Сумська обласна гімназія-інтернат для талановитих і обдарованих дітей. Беру участь в цьому конкурсі вже другий рік і є помітні прогреси. Ти дивишся різні відео, як люди цим займаються, і тебе це надихає, ти також хочеш розвиватися, пробувати нові програми, нові коди. Я полюбляю таку тематику, програмування. Наш керівник допомагає мені з цим, вчить мене. Ну, це досить складно, ми готувалися ще з минулого року. В цьому році ми нашу машинку дещо змінили. Новітні технології є популярними, і якщо пов'язати своє майбутнє саме з цією сферою, яка все з кожним днем розвивається все більше і більше, в тебе, напевно, буде більш світле майбутнє. Наука, технології, інженерія та математика – саме ці предмети входять до англійської абревіатури STEM. STEM-освіта поєднує природно-науковий компонент навчання і розвиток критичного і творчого мислення у дітей. Я дуже дякую педагогам, які от зажигають очі наших дітей. От ви сьогодні бачите, які вони завзяті, такі от креативні. Такий напрямок STEM-освіти, якому зараз ми приділяємо дуже багато уваги, тому що треба розвивати дітей, давати їм путівку таке в майбутнє. STEM-освіта, вона дає знання і уміння, комплексного знання математики, інженерії, науки. У них у кожного є мрія. Вони її тут намагаються реалізувати. Розуміючи мету, вони вивчають механізми, методи, предмети, за допомогою котрих вони можуть досягнути. І діти вже зараз міськують над тим, як зробити перебування на дорогах безпечнішим. Рух по моделі міської траси з дотриманням дорожніх правил – одне із найскладніших завдань. Ще одне – рух з максимальною швидкістю гоночною трасою, а також тестування з правил дорожнього руху. Інфракрасний датчик, який реагує на червоне або зелене світло – це є перемикач, який вмикаєте, вимикає самого робота. Команда «Дім», що представляє обласний центр позашкільної освіти, демонструє свій винахід. Тижні два саму машину, а програмування займає дня два. Але треба спочатку вчити мову програмування, яка є дуже складною. І я вважаю, що це є основи для працевлаштування в майбутньому і є дуже перспективним. Крім сумчан, на змагання до обласного центру приїхали учасники з Глухова і Охтирського району.
Ми представники Камишанської сільської громади Охтирського району Сумської області. На базі цієї громади в нас є декілька шкіл. Це розвиток дуже сильний, так як треба йти в ногу з часом, треба дивитися на все, треба знайомитись, треба показувати себе, зарекомендувати себе. Переможці обласного етапу незабаром відстоюватимуть честь Сумщини на всеукраїнському рівні. Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ. Таким був тиждень на Сумщині. А на сьогодні все. До Нового року все менше, свят попереду багато. Тож тримайтеся. Головне, аби вистачило здоров'я і грошей. Зустрінемось наступних вихідних.